Військова складова, вона знаходиться в такому складі. Значить, управління військового, управління бригади територіальної оборони, вони знаходяться в Полтавському обласному територіальному центру комплектування та соціальних підтримки, і 6 окремих батальйонів територіальної оборони, які знаходяться по Полтавській області. Відповідно, Полтава місто, представник військової частини 7310, моя область, Рудна Ковач. Далі Кременчук, Гадяч, Лубни, Миргород і Лохвиця. Зараз ми займаємося питаннями організації підготовки резервістів, які заключили контракт з підрозділами територіальної оборони, також